Путін не зацікавлений у переговорах, доки не досягне всіх своїх цілей, які включають знищення НАТО та України екскомандувач сухопутних військ США в Європі Бен Годжас. Йому не потрібно турбуватися про те, що думають росіяни, тому що він не бере участі в жодних легітимних виборах. Йому не потрібно турбуватися про те, що засоби масової інформації кинуть йому виклик. Я думаю, він знає, що його політичне майбутнє пов'язані з успіхом боротьби проти України. Тому він витратить стільки життів росіян, скільки буде потрібно, щоб зробити все, що йому потрібно, наголосив Годжес.